вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом Z у прямому ефірі «Акценти». Сьогодні говоримо про захист тварин. З 8 листопада набрав чинності відповідний закон. В ньому визначено, що вважається жорстоким поводженням, які наслідки може мати така поведінка по відношенню до тварин, а також обов'язки власників та права чотирилапих улюбленців. У студії адвокат Іван Черкашин. Вітаю вас. Вітаю вас. А для вас, шановні глядачі, у нас, як завжди, є опитування. Сьогодні цікавимось, чи підтримуєте ви посилення захисту тварин. Відповіді так чи ні, чекаємо за телефонами, що зараз бачите на екрані. Також там є номер прямого ефіру та контакти месенджеру для ваших запитань нашому гостю. Отже, пане Іване, зоозахисний закон вже в силі. Наскільки, на вашу думку, гострою була необхідність більш жорстких законодавчих змін? І які ваші сподівання, чи це допоможе запобігти жорстокості по відношенню до тварин? Так, дійсно, 8 листопада набрав чинності, був він відтермінований законодавством на 3 місяці з моменту його публікації, і тепер вже 8 листопада введений в дію цей закон. Цей закон, в принципі, був покликано необхідність прийняття цього закону, зокрема, нормами міжнародними, нормами Європейського Союзу, директивами у сфері охорони животних, до яких приєдналася Україна. Тобто сказати, що це якась ініціатива знизу, як то кажуть, тобто на місцевому рівні, в Україні, чи завдяки якимось петиціям. Ну, зооактивісти дуже активно боролися за цей закон. Але я маю на увазі, все одно навіть сама назва закону має про імплементацію положень міжнародних угод та директив ЄС в сфері охорони тваринного рослинного світу. Тобто все одно потрібно розуміти, що це загальна європейська тенденція щодо посилення захисту прав тварин, і відповідно ці норми тепер імплементовані і в українське законодавство. Ну, на жаль, фактів жорстокого поводження з тваринами на Запоріжжі вистачає. Деякі з них зафіксовані документально. Досить часто люди кривдять своїх же улюбленців. Такі злочини реєструє поліція. Маємо про це невеличкий огляд. Давайте подивимось і продовжимо розмову в студії. 8 кримінальних проваджень з початку року. Саме стільки фактів жорстокого поводження з тваринами зафіксували запорізькі правоохоронці. 2 провадження скеровані до суду. Згідно із частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами», такі злочини караються обмеженням волі на строк від 1 до 3 років або від 2 до 3 років з конфіскацією тварини. Якщо злочин стався у присутності дитини або з особливою жорстокістю, покарання серйозніше. Щодо злочинів, які правоохоронці розкрили за 2021 рік, то навесні поліцейські заарештували мелітопольця, який у новорічну ніч вбив сусідського собаку сокирою. За такі жорстокі дії стосовно тварини чоловікові загрожує покарання у вигляді арешту на строк до 6 місяців або обмеження волі терміном до 3 років. Також визначається запобіжний захід для чоловіка, який у жовтні застрелив свого собаку на очах у дітей за те, що той нібито колись його вкусив. Такі дії караються позбавленням волі строком від 3 до 5 років. Обмеження волі до 3 років загрожує літньому чоловікові, який у серпні скинув собаку з мосту на залізничну колію. На щастя, песик вижив та потрапив на реабілітацію до волонтерів. Також знадобилася реабілітація і таксі на ім'я Філя, якого п'яний хазяїн викинув з вікна. Кривднику загрожує до 3 років ув'язнення. Повертаємось до студії. Нагадаю, що у нас є для вас запитання, чи підтримуєте ви посилення захисту тварин. Відповіді так чи ні, давайте за телефонами, що бачите на екрані. А ми повертаємось до розмови в студії. Отже, почули, які факти знущання над тваринами були зафіксовані. А вам відомі випадки, коли все ж таки притягнення до відповідальності відбулося? Тут ми почули, що в процесі все, а наскільки це часто відбувається, що все ж таки людина відповідає за свої вчинки? Так, дійсно, стаття 299 кримінального кодексу, вона існувала і раніше. Єдине, що зараз цим законом були вже конкретизовані певні її положення. І, в принципі, не часто, але тим не менше, бачимо через соціальні мережі, через відповідні прес-релізи поліції, що, як правило, за якимись такими кричущими випадками, все ж таки знаходить своє покарання тих осіб, що вчинили жорстокі дії по відношенню до тварин. В минулому році, здається, був винесений вирок
в місті Вільнянськ там жінка здійснювала такі жорстокі дії та щодо тварин. Пам'ятаємо також по всіх соціальних мережах в місті Запоріжжя пройшов випадок, коли на 12 квітня з мосту на залізну колію скинули собаку, але там винна особа не понесла покарання, бо померла, не дочекавшись суду. Ну, тобто є відповідні факти, вони не часті дійсно, якщо там з загальної кількості кримінальних справ це там якась доля відсотка, але тим не менше, якщо є резонанс особливо, тоді, як правило, відбувається розслідування та доходить справа до суду. Ну, також зараз ми почули, що декілька справ в цьому році скеровані до суду. Скеровані до суду – це означає, що по цих справах була підозра, був обвинувальний акт, і зараз цей обвинувальний акт розглядається судом. І найчастіше це закінчується призначенням покарання в суді. У вашій юридичній практиці доводилось працювати з такими, з подібними випадками, можливо? Так, особисто. Можливо, ще цікаво, слабкі місця, можливо, якісь були до цього часу? Справа в тому, що головне слабке місце питання захисту тварин, саме в кримінальному провадженні, в адміністративному провадженні, це таке, ну, інерція чи інертність багатьох, на жаль, правоохоронців, які не хочуть займатися, на їх думку, ну, на думку багатьох з них, якоюсь дріб'язковими справами. Тобто, я навіть пряму мову чув від деяких правоохоронців, ну, що виходити за свої заяви про там цуценя пишете, якщо тут в нас там три трупа, ну, наприклад, знайдено там за останній тиждень, і потрібно вбивство людей розслідувати, а ви заважаєте органам поліції працювати. Ну, приблизно такий настрій. Я не кажу, що це в усіх, але тим не менше є такий певний скептицизм по відношенню до захисту прав. Це з боку правоохоронців. Але тим не менше, як я сказав, якщо випадок кричущий, якщо до того ж є якась реакція суспільства, є соціальні мережі, є зооактивісти, активісти, які посилюють, скажімо так, це питання, тоді, в принципі, питання доходить до суду, доходить до свого логічного завершення. Ну і, звісно, мабуть, в цьому випадку важливо, що сама жертва не може відстоювати свої права, так, тобто дійсно. Потрібно, щоб хтось цим займався. Так, хтось допомагав тваринам захищати права, бо дійсно самі вони позбавлені такої можливості. Стосовно випадків, що сталися до набрання чинності нового закону, як вони будуть розглядатися по новому закону? Чи... Ну, справа в тому, що закон зворотньої сили немає. Угу. Це згідно Конституції України, крім випадків, коли він пом'якшує або скасовує відповідальність особи. В даному випадку, ну, немає пом'якшення чи скасування відповідальності, тому цей закон буде застосовуватися з дня набрання його чинності, ці зміни до законодавства. Тобто з 8 листопада всі вчинені адміністративні правопорушення та кримінальні правопорушення по відношенню до тварин будуть вже розглядатися за новими змінами в законодавстві. Зараз закон визначає, що є жорстоким поводженням. Розкажіть, що відтепер підпадає під цей критерій, і про розмежування відповідальності також розкажіть. Адміністративна, так, дійсно. Ну, по-перше, дві сфери відповідальності – адміністративна та кримінальна – існують за жорстоке поводження з тваринами. Жорстоким поводженням тепер конкретизоване це тлумачення. Вважається не тільки порушення правил утримання тварин, а й інше порушення правил взагалі поводження з тваринами, вигул, транспортування тварин. І також цими змінами до законодавства було розтлумачено питання тілесних ушкоджень, каліцтва і, ну, зроблено відповідне більш детальне розмежування щодо адміністративної відповідальності та кримінальної. Тобто адміністративна відповідальність тепер інкримінується особі за знущання над тваринами, завдання побоїв, насильницькі дії, завдання тварині фізичного болю, страждань, які не спричинили тілесних ушкоджень, каліцтва чи загибелі. А якщо ж такі дії призвели до тілесних ушкоджень, каліцтва, загибелі або нацькування тварин одна на одну, це вже відноситься до кримінальної відповідальності, за яке, ну, зрозуміло, більш суворе покарання. Ну, а основні зміни, які відбулися, можливо, по пунктах такі основні, розкажете нам. Так, ну, що стосується змін, окрім того, що були додатково розтлумачені оці терміни щодо каліцтва, щодо тілесних ушкоджень, щодо
жорстокого поводження, конкретизовані ці положення. Серед таких новел, скажімо так, це пряма заборона комерційного фотографування з тваринами. Ну, це такий зараз навіть мем чи жарт в соціальних мережах, коли там киця чи собака говорить своєму хазяїну, подам на тебе в суд, не фотографуйся. Зрозуміло, що мова не про це. Мова йде про ті ситуації, коли ми бачимо часто, особливо в курортних містах, коли водять цих тварин, які ледь ходять. То домашніх улюбленців можна для себе фотографувати, а от використовувати для заробітку? Саме комерційне фотографування з тваринами. Це може бути навіть не обов'язково на курортних містах. Це може бути навіть обладнана фотостудія, в якій тварина використовується, бо навіть в місті Запоріжжя, здається, бачив, з собаками там є фотографування комерційне. Тобто тепер це теж заборонено. Заборонено навіть дарувати тварин як призи, нагороди чи премії. Тобто, дарувати на день народження дитині, наприклад, можна? Чи це підпадає? Це все ж таки мова йде не про приватний подарунок, знову ж таки, коли дитині. Мова йде про те, що не може бути започаткована якась нагорода, наприклад, премія якась, лотерея, виграй тваринку. Ну, тобто, тварині надана така більш особистість якась, незважаючи на те, що зрозуміло, що це не є людина, тварина, але тим не менше, вона не може бути якимось таким нав'язаним подарунком чи премією, призом. Заборонено утримання в непристосованих місцях тварин. Заборонені, ми знаємо, це вже цирки перевізні якісь виставки тварин, жебракування з тваринами, тобто коли заборонено, коли просять, дайте там на тваринку, і ця тваринка теж нещасна біля особи сидить. Випадок, до речі, був нещодавно, коли так ще й побив хазяїн потім цих собак. Так, до речі, цікаве, чи також обговорювана заборона, це заборона виробництва фуагра, жирної печінки. Ну, поясню, чому. Тому що, по-перше, цим законом заборонено примусове годування тварин. Ну, точніше, розтлумачено, що це відноситься до жорстокого поводження. І саме механізм чи методика виробництва передбачає примусове годування тварин. І тому цей продукт тепер теж під забороною. Пане Іване, з нами на зв'язку телефоном Ольга Чевганюк, співзасновниця громадської організації UAnimals. Вітаю вас, пані Ольго. Так, доброго дня всім. Ваша організація, вона прагнула посилення відповідальності для кривдників тварин. Чи задовольняє вас, як зоозахисницю, ухвалений закон? Так, дійсно задовільняє. Я дуже рада, що його прийняли, тому що, по-перше, за весь час моєї зоозахисної діяльності з 2018 року це перший такий закон прийнятий. І він дійсно закриває дуже велику кількість важливих питань. Не всі, але це утопія, що ми можемо одним законопроектом вирішити всі. А чого не вистачає, на вашу думку? Які є недоліки в цьому законодавстві, в цьому законі? Ну, наприклад, зараз одразу наведу, на сторінці організації у Фейсбуці пишуть, що, наприклад, не регламентується діяльність контактних зоопарків, а є і зоомагазини, де тварин утримують для продажу, і іноді навіть по кілька років, доки не продадуть цю тваринку. Дивіться, оскільки одним законом неможливо вирішити одразу всі питання, по контактним зоопаркам є окремий законопроект, по циркам є окремий законопроект, по дельфінаріям і так далі. І ми вже будемо боротися за те, щоб ці законопроекти приймались. От, що стосується тварин, так, у зоомагазинах, ми боремося зараз трішечки іншим чином. Наприклад, UAnimals заключили з величезною мережею зоомагазинів такі декларації, називаємо їх меморандум, точніше, у якому ми прописали заборону продажу собак в магазинах і організацію практики перелаштування тварин. Тобто на сьогодні вдається трішки рушити цю систему, але от самостійно, а не через законопроекти. А що стосовно культури утримання тварин, закон регулює це поняття, регламентує, як саме потрібно правильно дбати про свого домашнього улюбленця? Ну, такого законодавчого поняття не існує. А потрібно, можливо? Але, звичайно, потрібно. Ну, закон, він захищає тварин від жорстокого поводження. І є норми утримання, наприклад, по розміру кліток і так далі. Але вони були ще до 2351, до того, як був він прийнятий. Якщо так дуже коротко, то вдома, в домашніх умовах
у цирках, контактних зоопарках неможливо просто фізично зробити такі умови, які б відповідали фізіологічним потребам, біологічним потребам тварин. От, тобто єдине, де це можливо і дійсно потрібно, це місця, де тварин лікують, так, притулки для тварин, власне, забирають, лікують, приводять до тями після жорстоких умов. І такі у нас в Україні дійсно теж є. Ще, можливо, чогось не вистачає закону? Чи це про контактні зоопарки, про таке утримання тварин? Це саме такий найважливіший пункт з недоліків? Ну, я б сказала, що він найважливіший. Конкретно до цього законопроекту в мене більше питань немає, але це не означає, що все, тварини захищені, вони у безпеці і так далі. Ні, є багато інших сфер, багато інших питань, над якими ми продовжуємо працювати. Ну, цікаве питання щодо небезпечних порід тварин, ну, собак мається на увазі. Хочу навести приклад одного коментаря, знову ж таки, під постом про новий закон, про його вступ в силу. В одному з будинків на вулиці власник тримає ротвейлера. Собака досить чистопородний. За 3 роки той собака вполював на вулиці близько 15 кіз. Принаймні 4 вівці, 1 теля. Про свійську птицю навіть рахунку немає. Покусав підлітка та 2 дорослих. У поліцію написано вже 100 заяв. Господар абсолютно не реагує ні на які розмови, прохання, приїзди поліції та інше. І ви хочете сказати, що на того пса тепер діє новий закон? Запитують люди. Дивіться, тут важливо розуміти, що закон розповсюджується на власників тварин, а не на самих тварин. Якщо поліція приїжджає і нічого з цим не робить, значить поліція погано працює, і люди, які її викликають, роблять так, що вона дозволяє собі погано працювати. Стосовно переліку собак небезпечних порід, цей перелік захисної на місцевому рівні. Загальнодержавний повинен бути сформований, це робить Кабмін. От, і, зокрема, роботу стосовно цього веде Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України. Власне, відповідальність за пошкодження майна, так, оте, про що ви читали, це вже все було передбачено чинним законодавством. Ну, ми почули також з цього коментаря, що господар не дуже реагував на приїзди поліції, мабуть, не особливо наполягали, я так розумію, раз уже багато заяв, а візи нині там. Зараз з новим законом якось це ситуація з цим поліпшиться, як ви вважаєте? Будуть реагувати краще господарі таких собак? Я скажу так, у мене немає ілюзії, що закон в Україні взагалі будь-який буде працювати тільки тому, що його прийнято. Закон буде працювати, якщо люди, які викликають поліцію, вони, по-перше, це будуть робити, а по-друге, вони будуть вимагати того, що поліція працювала правильно. От, тобто це на сьогодні, на жаль, наша відповідальність скоординувати це і зробити так, щоб вони не могли не приїхати. Це стандартне питання від підписників у нас. Ми викликаємо поліцію, ніхто не приїздить, що нам робити? Ми, коли викликаємо поліцію, так, наші волонтери або люди, яких ми консультуємо, ми кажемо, якщо поліція не приїжджає, телефонуйте на гарячу лінію і залишайте скаргу. Після скарги приїжджають завжди. Тобто це, ну, елементарна якась така дія. Якщо є бажання стільки зробити, то люди зроблять. Інше діло, що у людей не завжди вистачає цінності цього, так, якісь інші справи і так далі. Але я вірю, що є критична маса, яка не прийде Ну, все ж таки, хочеться повернутися до небезпечних порід. От цікаво, якщо немає переліку цих небезпечних порід, як працюватиме закон у цьому випадку? Тобто в законі є визначення, як правильно треба поводитись, як утримувати цих тварин, але, власне, що це за тварини в самому законі виходить, поки що і не прописано. Дивіться, перехідний період вже пройшов. Тобто це період від моменту прийняття закону до того моменту, як він починає працювати. Він вже має працювати, але, на жаль, поки що цей перелік не створено. Це не від мене, не від вас залежить. Ми просто сподіваємося, що це буде якомога швидше. Ще наведу один коментар також з вашої сторінки, зі сторінки організації. От люди пишуть, безглуздий закон для власницьких собак, повідок і намордник, а для безпритульних кліпса на вусі. Непотрібний приплод евтаназувати не можна, а де його залишать люди? В притулку, а притулки у нас є. Тобто коментатор закидає, що, мовляв, 2351 у закони безпритульність собак та котів. От дійсно питання притулки у нас відкрите. Як ви вважаєте?
Питання з притулками дуже болюче, це правда, але хочу сказати, що закон передбачає захист тварин, в тому числі безпритульних, від жорстокого походження, і це дуже важливо, тому що їх багато, і це питання, воно не вирішиться за один день, а захисту воно потребує вже сьогодні. От, і ми знаємо про Харків, так, де просто з року в рік евтаназують велику кількість тварин, замість того, щоб якимось чином вирішувати питання, стерилізувати і так далі. І це, звичайно, ненормально. Далі, закон передбачає обов'язок для власника собак наявності намордника на собаках. Знову ж таки, порід от цього переліку, якого ми поки що з вами не маємо. Але коли цей перелік буде, це теж прекрасно, тому що він... забирає так можливість, що щось доводити неприємне, щось, так? Може трапитись так з такою людиною, з господарем такої собаки. От, ну і важливо теж про безпритульних, це найважливіше, про евтаназію новонароджених тварин. Вона передбачена законом, це заборонено. І це дуже важливо, тому що це по суті заборона вбивства. Стосовно механізмів реагування у разі виявлення злочину відносно тварин, чітко вони прописані, і є сподівання, що ці механізми все ж таки будуть працювати як належно. Про сподівання я вам вже сказала. Я не ношу рожевих окулярів, але ми все робимо для того, щоб це працювало. В тому числі UAnimals працює з поліцією, робить кейси. Так, ми викликаємо самі для того, щоб подивитись, як і що працює. Ведемо певну комунікацію. От, а взагалі питання порядку розслідування злочинів, в тому числі тварин, передбачено кримінальним процесуальним кодексом України. Тобто механізм, він вже існує. І новинкою законопроекту 251 стало підсилення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. І про що це? Це означає, що тепер з 14 років також передбачено конфіскацію тварин і можливість направити справи до суду. Верніше, до того, як направити, вилучити цю тварину. Це важливо, раніше цього не було. От. Ну і реалізація закону залежить від органів поліції та прокуратури. Сподіваємось, що це буде працювати. Будемо сподіватись. Пані Ольго, дякую вам дуже, що ви долучилися до нашої програми. Щойно ми спілкувалися із співзасновницею громадської організації UAnimals Ольгою Чевганюк, а зараз повертаємось до розмови в студії. От, якщо говорити про нерадивих господарів, які випускають без нагляду своїх собак, як я зачитала раніше в коментарі, раніше власник от не реагував на скарги, зараз посилена відповідальність за таке, чи як? Так, дійсно, передбачено відповідна стаття 154, тобто є стаття більш сувора, жорстоке поводження з тваринами, але стаття 154 Кодексу про адміністративні правопорушення – це порушення правил утримання собак і котів. І в тому числі передбачено відповідальність за неправильне утримання, за неправильний вигул, за приведення там громадські місця або вигулювання собак без повідків та намордників, має на увазі небезпечних порід, знову ж таки, про це тільки що мова йшла. І порушення правил всіх цих буде тягнути відповідальність. Там штрафи, ну, на жаль, вони теж не дуже великі, від 10 до 20 неоподаткованих мінімумів по частині першої, по другій, якщо повторно вчинено, вже від 20 до 30 мінімумів, але, ну, тобто це 170-340 гривень або вже 340-510. Тим не менше, ці відповідні покарання передбачені, і у разі, якщо господар порушує відповідні правила, потрібно, знову ж таки, звертатися до органів поліції, поліція буде складати протоколи, направляти до суду, суд накладати відповідні штрафи. Первинний, повторний, збільшуватись вони будуть. Ну, от про утримання, приміром, собак. Довжина повідка має значення, так? Да, там 20 дійсно, метрів. Має цей закон, теж це серед новел, має встановлений розмір, що довжина повідка не може бути менше 20 метрів, а для сторожових собак не менше 10 метрів. Навіть і такі... знаходження на вулиці, коли жарко-холодно також. Забезпечення доступу до приміщення, там, здається. Так, залишати тварину заборонено в закритому, по-перше, автомобілі, бо це теж дуже часта причина загибелі собак, коли залишають собаку в закритому автомобілі або в жару, або в холод, в мороз. Від 20 градусів тепла до 5 градусів тепла. Тобто в цей проміжок тільки можна залишати тварину в закритому автомобілі. А так само без можливості укриття в приміщенні можна залишати собаку тільки при температурі повітря більше, ніж заборонено, або більше 20, або менше нуля. Тобто тільки от від нуля до 20 така середина температура, яка дозволяє
тварині бути без можливості укриття в приміщенні. В усіх інших випадках потрібно обладнати для тварини, або це може бути якась окреме приміщення, якась конура по-простому, якась утеплена, або приміщення будинку та інше. А хто перевірятиме, чи створені необхідні умови? Чи вистачить ресурсів у самої поліції для цього? Чи, можливо, треба створювати інший якийсь орган? Так, ну, на сьогодні закон визначає лише два, скажімо так, направлення захисту. Це органи Національної поліції, які здійснюють нагляд за захистом тварин від жорстокого поводження та вживають відповідних заходів, зазначено в законі. А також зазначено, що місцеві ради, тобто місцева влада, повинна також вживати заходів щодо заборони діяльності пересувних виставок зоопарків, інших заборонених видів утримання тварин та встановлювати перелік тварин, які потребують охорони на території. Тобто певні обов'язки є і в місцевої влади, але головне – це органи Національної поліції. На сьогодні звертатися як з питання жорстокого поводження, як з питання катування, так і з питання навіть неналежного утримання, порушення правил утримання тварин потрібно до органів поліції. Тобто сусіди можуть поскаржитися, і поліція прийде, так, буде вимірювати довжину. Зараз чули по телефону зоозахисницю, шановну колегу, вона зазначала, що поліція теж не завжди охоче за її відомостями, я це підтверджую, реагує на такі виклики, але тим не менше потрібно наполегливо звертатися, скаржитися, якщо не виїжджає, і, скажімо так, стимулювати, виконувати закон та виконувати свої функції, в тому числі органів поліції, щодо тварин. Спеціально якогось органу сьогодні не створено, так, якщо відповідати на ваше питання, чи якогось підрозділу поліції по захисту тварин. Можливо, під час вже розвитку цього питання та імплементації цих норм, можливо, і буде необхідність у створенні якихось спеціальних органів чи спеціальних підрозділів. Але на сьогодні не створено таке. От про безпритульних тварин. Пам'ятаємо трагедію, що нещодавно трапилась у Запоріжжі, коли безпритульні собаки напали на жінку. У результаті вона померла від втрати крові. Як бути з такими випадками? Що визначає новий закон? Як з цими тваринами бути? Куди їх направляти? Так, в будь-якому разі цим законом заборонено умертвіння безпритульних домашніх тварин і заборонено регулювання чисельності тварин, окрім гуманних методів. Гуманні методи – це біостерилізація, влаштування в притулок. Ну, там закон залишає, це не вичерпний перелік тощо. Тобто усі гуманні методи. Умертвіння тварин безпритульних в будь-якому разі заборонено. В даній ситуації зрозуміло, що це там кричущий і трагічний випадок, випадок, але тим не менше це не означає, що надається якийсь дозвіл з таким випадком про умертвіння тварин. Для умертвіння необхідний тільки у разі, якщо наявна або сказ, або якась там небезпечна хвороба, наявний повинен бути документ, і тоді тільки здійснюється ця евтаназія тварини чи умертвіння. Також, ну, як юрист ще хочу додати, мене теж часто питають, якщо тварина напала, ну, наприклад, іде особа по вулиці, нападає тварина, чи безпритульна, чи навіть відірвалась від господаря, ну, в будь-якому разі. Одразу скажу, що чинне законодавство, Конституція, в тому числі України, передбачає можливість самозахисту. Що таке самозахист? Якщо дійсно тварина створює загрозу життю і здоров'ю людини, об'єктивну загрозу, не просто там стоїть та лай чи ще щось, але якщо дійсно напала і в особи є можливість здійснити цей самозахист, навіть якщо цей самозахист призведе до, так станеться, загибелі тварини, то така особа буде виправдана, якщо доведе, що, ну, це був єдиний спосіб, скажімо так, припинити цю агресію. І відповідати навіть такій ситуації повинен господар, якщо це, наприклад, бійцівська якась порода чи небезпечна порода, що він не тримав її у наморднику, не тримав її на поводку, але не та особа, яка вчинила ці дії по самозахисту. Тому є поняття дії у межах крайньої необхідності або дії у межах крайньої необхідної оборони. Це можливо і це правильно, все ж таки зрозуміло, що людське життя – це теж є, ну, як Конституція зазначає, найвища цінність. І якщо мова йде про напад тварини, то вже в пріоритеті захист життя людини та здоров'я. Ну, а до речі, безпритульні тварини у Запоріжжі мають особливе значення. Котів у нас визнано частиною екосистеми міста. Акценти поспілкувалися із директором підприємства, яке опікується вусанями. Прошу коментар. У 2017 році була прийнята бюджетна програма
по поводженню з безпритульними тваринами, яка розрахована на 5 років, до 2022 року. Но в 2019 году было электронное обращение на сайт горисполкома от жителей города Запорожья о том, что они хотят, чтобы котов признали экологической системой города Запорожья. Эта петиция набрала достаточное количество голосов, и вопрос был вынесен на сессию в 2019 году. Таким образом, было принято решение о том, что коты в городе Запорожье являются экологической системой, и им разрешается проживание в подвалах, на чердаках, для того, чтобы они отлавливали там крыс, мышь там, и все остальное живность. Поэтому в настоящий момент мы этих котов, у нас есть в каждом районе волонтеры, которые занимаются этими котами, они их подкармливают, прикармливают. У нас с ними связь, поэтому, когда надо провести стерилизацию там, каких-то котов, они нам звонят на наш телефон. И мы выезжаем, берем этих котов, стерилизуем и потом возвращаем обратно в среду обитания, оттуда, откуда забрали. И я знаю, что достаточно большое количество, вот даже ОСББ, как вы говорите, да, то граждане даже строят для котов во дворах какие-то деревянные будки, какие-то там домики для того, чтобы они там проживали. Допустим, мы сталкивались неоднократно с тем, что не всем нравится, что коты живут типа в подвалах. Они начинают там заваривать, приваривать. Ну, во-первых, это наказуемо. Наказуемо, потому что сейчас усилился закон о поводжении с беспритульными тваринами, вплоть до уголовной ответственности. И штрафы там очень большие. Поэтому я обращаюсь к гражданам города Запорожья, всех бы предостерег, что коты являются экосистемой. И по большому счету их над ними изнущение заборонено. У нас люди становятся все добрее и добрее. То есть я знаю, что большое количество жителей города Запорожья имеет своих собак. Поэтому и очень хорошо относятся к беспритульным тваринам, то есть собакам, котам, то есть подкармливают. Ну, я это вижу на улицах, как много граждан, которые подкармливают, действительно. А тем более сейчас вот уже придут холода, то им тем более надо, помощь будет. Повертаємось до студії. Чи підтримуєте ви посилення захисту тварин? Цікава ваша думка з цього приводу, тож долучайтеся до нашого опитування. Ще маєте час, телефони для відповідей на екрані. Вже почули коментар, коти у нас під захистом міста. А цікаво, як працює зоозахисне законодавство в інших країнах і, можливо, у когось варто запозичити позитивний досвід? В принципі, весь цей закон – це вже запозичення досвіду. Як я сказав, і в преамбулі, і навіть в назві закону зазначено, що цей закон спрямований на впровадження європейських гуманних цінностей, стандартів так, по відношенню до тварин та проведення законодавства України у відповідності до директив Європейського Союзу. І основний напрямок – це гуманне ставлення до тварини. І цей напрямок в країнах Європи почав розвиватися набагато раніше, ніж в Україні. Ну, взагалі, таке, скажімо, моє суб'єктивне, можливо, і не тільки моє спостереження, що чим розвинутіше, чим багатша країна, тим більше там приділяється увага питанню захисту тварин. Це навіть всередині Європи є країни дуже багаті, наприклад, там Люксембург, чи країни, де на такому високому рівні культура утримання тварин, і є, скажімо так, більш країни не так розвинуті, навіть всередині Європейського Союзу, де трішки простіше ставляться до тварин. Тому, як правило, коли особа чи суспільство задовольняє свої такі первинні питання щодо там мінімальних пенсій, там, ну, скажімо так, якісь гострі питання, то потім питання переходить вже до захисту тварин, воно становиться більш нагальним. І це дуже добре, це гарний приклад для України, по-перше, тому що цей закон показує, що ми все ж таки захищаємо тварин, і ми до Європейського Союзу і в цьому питанні наближаємось. Ну, а по-друге, це означає, що в Україні підвищується рівень життя, тому що люди стають все добрішими. Дійшли, так, як колега сказав, люди стають добрішими, бо дійшли руки до посилення захисту тварин. Тому зрозуміло, що Україна поки що по захисту тварин ще пасе задніх, навіть порівняно з багатьма країнами, особливо Європейського
Союзу. Але, тим не менше, цей рух здійснюється. Ну, про недоліки вже не встигаємо поговорити, але ну я так думаю, що перший – це притулки, мабуть, так, головний, що інфраструктури не головний недолік будь-яких законів – це закони в нас хороші, але головне – це їх виконання. Тобто головне, щоб ці закони виконувались, дотримувались і відповідно реагували і всі державні органи, і суспільство в тому числі. Ну, будемо сподіватися. До речі, бачимо, що наші глядачі 100% підтримують посилення захисту тварин. Я думаю, ви з ними погоджуєтесь. Так, жодного навіть дзвінка, я так розумію, не було щодо непідтримання. Угу. Дякую вам за участь в нашій програмі. Дякую, що завітали. Дякую. Адвокат Іван Черкашин був гостем «Акцентів» сьогодні. Наша програма завершується, але не перемикайте. Попереду прогноз погоди і новини на часі. А о 18:30 дивіться програму «Культура – це модно». Я ж з вами прощаюсь до завтра. Бережіть себе і своїх близьких, включно з улюбленцями. Здоров'я вам і гарного вечора. Побачимось.